Прем'єра останнього сезону. Сталося щось дуже важливе і страшне. Те, що ніхто не знав. Тимурка наш, можливо, він убійця. Більше не можна приховати. Я змушений буду вас звільнити. Привиди минулого. А ви до кого? Я прийшов до тебе. Темні таємниці. З того світу позвонив. Давно не бачилася. У кожного свій гріх. Не можу повірити, що я його вбила. Кінець нашим стосункам. І розплата вже близько. Тимур, ми обов'язково звідси виберемось. Це лише початок. Реальна містика. Команда Дебріна розвалюється. Все набагато гірше. З 30 березня на каналі Україна.